Новини Еці-видачі. Чи є у вас шанс у вашого магазина органічно потрапити на перші сторінки у видачі? Що змінило Еці? Що нового? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Друзі, звертаю вашу увагу, перевірте по вашому виду товара, чи така видача зараз, як я бачу, чи у вас залишилася, можливо, по старому напрямку. Зверніть увагу, раніше, коли перевіряєш видачу на перших сторінках, можна було назвати групи, по яким було видно магазини. Магазини без продажів, без відгуків. Магазини з маленькою кількістю відгуків, середньою кількістю відгуків і великою кількістю відгуків, то продавці, це бестселери. І звертаю вашу увагу, це було десь 1/4 у видачі. Тобто десь примірно, рівномірно Еці відводило і показувало новачків з середньою кількістю продажів, великою кількістю продажів і надвеликою магазини. На зараз, на даному етапі, коли я перевіряла видачу, ось подивіться. 17 тисяч відгуків, 2-4 відгуків, 141, 17 тисяч. Я перевіряла багато різних товарів, і саме менше, що я бачила відгуків, це 5, 10, там, декілька. І ось на декілька видів товара, так як ось знаки, біжутерія, різдво, різдвяні подарунки, я знайшла тільки один лістинг, який не має продажів і не має зовсім ніяких відгуків по різним товарам на першій сторінці видачі. До чого я, друзі, веду? Тобто кількість новачків, тобто кількість магазинів ось цей передріздвяний сезон, які можуть принести, ну скажімо так, принести 50 на 50 чи не принести продажі, дуже скоротилося. Тобто Еці зараз ставить ті лістинги, які на 99,9% органічно у видачі принесуть їм продажі або з цього лістинга, або з їхнього Еці-магазину, якщо Еці-магазин має такий рейтинг. Звертаю вашу увагу, цей сезон надважливий, подарунковий сезон. Тобто ви маєте зробити все, щоб ваші лістинги були видимі на Еці. Але ви бачите, якщо ви програєте у кількості продажів та відгуків, ви розумієте, що ви будете включати платну рекламу на Еці або працювати з соціальними мережами. Якщо ви будете включати платну рекламу, звертаю вашу увагу, друзі, подивіться, що ви будете, який ключовий запит писати першим. Той, який означає ваш вид товару, наприклад, як різдвяні іграшки, чи якийсь загальний. Пам'ятайте, що якщо загальний, то це буде, ну скажімо, більше переглядів, більше кліків, але якщо людина шукає гірлянду різдвяну, а їй, наприклад, іграшки на новорічне дерево не потрібні, то вона буде просто переглядати і йти собі далі. Ось такий приклад. Тобто, якщо ви маєте продати саме цей товар, то подумайте, яких покупців. Покупці, які шукають саме цей товар, ви будете заохочувати і звертати до вашого лістинга. Чи загальний використовувати будете тег і збирати загальну увагу. Ось на це, друзі, зверніть увагу. Якщо потрібна допомога, завітайте до мого Еці-магазину How to Sell Crafts. Є книги української та хто ще не читає української, російської про Еці SEO, оновлені в цьому році щодо рекомендацій керівників Google SEO та Etsy SEO на цьому маркетплейсі. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!